Друге дихання у 2016 році отримала Кіришська ЗОШ першого ступеня. Ремонти, якщо і здійснювалися, то суто косметичні, і то силами тутешніх вчителів та батьків. Школа була побудована в 48-му році. Будували її в той час, так як нам було передано по вже історичних даних, військовополонені німецькі. Знаєте, вона була піднята швидко і зроблена на той час, здавалося б, непогано, але вона з часом почала приходити, не найкращий вигляд мала. У нас дуже протікав сильно дах. Дуже. Оскільки протікав дах, то з часом зіпсувалися і стеля, і стіни, і підлога. Школу треба було негайно реанімувати. Тут реконструювали старе шкільне приміщення. У 2016-му поруч почали зводити і новобудову, де розмістять дитсадок, якого село взагалі немає. У Кіріші будуємо. Це питання дуже наболівше, тому що то приміщення, де навчалися дітки перших-четвертих класів, знаходилося в надзвичайно критичному аварійному стані. І ми останні роки дуже переживали, щоб там не завалилася в зимній період покрівля, щоб ми не мали дитячих жертв. І це край було недопустимо. І тому було 2 роки тому назад прийнято серйозне дуже рішення, щоб ми там розпочинали. Коли ми розпочали робити проєкт, то виникла така думка. Тендер проведено ще в 16-му році, в 17-му активне будівництво. І на сьогоднішній день практично всі приміщення збудовані, є під дахом, з вікнами, з усім. З вулиці виглядає, що то вже готовий навчальний комплекс. Тут повністю замінили дах, укріпили стіни, оновили фасад, покращили благоустрій навколо будівлі, у всіх приміщеннях встелили нову підлогу, встановили вікна і двері, збудували і внутрішню вбиральню. Отеплюються ж зараз класи електрикою. Я директор цієї школи вже 21 рік. За цей час, порівняно з тим, яка школа була, це є зовсім, нова і інакша школа. Власне, зараз діти, а це більше півсотні учнів та майже 20 дошкільнят, котрі відвідують тут короткотривалу групу, мають нагоду навчатися не тільки у світлих приміщеннях, а й у теплих. Таким чином, комфортні умови їм також вже забезпечені. Однак уже незабаром поповниться заклад ще 120 дітлахами, які здобуватимуть дошкільну освіту у новозбудованому приміщенні. На сьогоднішній день вже освоєно порядка 11,5 мільйона гривень. В зв'язку з тим, що у нас піднялася мінімальна зарплата з 3200 до 3500, подорожала електроенергія, паливомастильні матеріали, відповідні подорожчання і будівельних матеріалів. Він зараз на коригуванні, але в цьому році ми заклали в бюджеті міста Хуста 3 мільйони гривень на завершення і 8 мільйонів гривень. Ми просимо, і на комісії ця сума вже пройшла, по ДФРовським коштам із державного бюджету. Сам проект вартував у 16-му році він вартував 19 мільйонів. До завершення будемо бачити, скоріше всього, це буде більше, ніж 20 мільйонів. У новобудові також розмістять харчоблок та їдальню. А поруч із осучасненою школою зведено й нову котельню. Тут встановлені потужні котли, як газовий, так і твердопаливний, аби обігрівати заразом увесь навчальний комплекс. Мета нашої команди, мене особисто як очільника міста, до кінця поточного року, ми б дуже хотіли 1 вересня зробити діткам велике свято. Але на все ж таки, я думаю, що якщо не 1 вересня, то до кінця року ми обов'язково Кіріську школу зможемо запустити.